Тож, дійсно, гарне питання. Чи готовий Захід співпрацювати з новим президентом? Та чи вдасться Зеленському знайти спільну мову з кредиторами? Давайте розпитаємо про це Тараса Козака, одного з найцікавіших українських економічних експертів. Пане Тарасе, вас вітаю, дякую, що завітали. Доброго вечора. Ви розділяєте цей оптимізм представника України у Міжнародному валютному фонді? Як ви вважаєте, що скаже МВФ на такий результат виборів в Україні? Так, я погоджуюся з Владиславом Рашкованом, який є представником України в МВФ, який ми з ним спілкуємося, він знає, там, мовити, деталі цього великого органу, який впливає на політику фінансову у всьому світі. Ми знаємо, що обидва кандидати, і Порошенко, як продовжуючи цю політику, і Зеленський, як новий, новообраний президент сьогодні, обидва підтримують, на відміну від його сценічного героя Голобородька, Зеленський підтримує взаємодію з МВФ, виконання умов. Єдине, що, звісно, буде переглянута ця угода, тому що МВФу буде цікаво подивитися на Зеленського, його міркування, що він хоче зробити, на що акценти. І ось тут дуже важливе питання, чи зможе новий президент переглянути цю умову на користь України? І, наприклад, виключити з цих домовленостей незручні вимоги для нашої держави, таких як, наприклад, ціна на газ для населення. Ви знаєте, що таке Україна? Україна – це населення, чи держава, чи газотрейдери, чи хто це такий? Звісно, це українські громадяни, в першу чергу. Чи вигідно для українських громадян висока ціна на газ? Так виглядає, що невигідно. Але справді для українців вигідно, щоб ціна була ринковою. Лише при ринковій ціні Україна зможе розвиватися, як і всі нормальні країни Заходу. Якщо якесь певне домогосподарство заробляє мало, чи на пенсії знаходяться пенсіонери, звісно, вони отримують субсидію від держави. Але краще, щоб ціна на газ була ринковою. І тут хороша новина для наших українських громадян, те, що на ринку зараз ціна в європейських хабах нижча, ніж ціна, яка була, яка орієнтувалася. І Україні не треба підвищувати більше ціну, навпаки, є можливість навіть трошки знизити ціну. Тому наскільки знизити? Я вже неодноразово сьогодні в цій студії говорив, що запит на зниження тарифів є номером один із запитів до президента. Зеленському можна сказати, що він такий везунчик. Він стає президентом в той момент, коли ціна на газ може бути знижена не сильно, не суттєво, десь приблизно 1-2-3% можливо, але все-таки це сигнал, прийшов новий президент, ціна знижується. Він, звісно, зможе це використати у своїх... Дай Боже, як ти говориш. Якщо говорити взагалі, таке глобальне в мене питання, чи вірите ви, що зміна влади в Україні зараз може пришвидшити економічне зростання в державі? Знаєте, для економічного зростання треба дуже багато зробити. В першу чергу, це, я можу назвати 7 основних напрямків, дуже коротко. Перше – це верховенство права, щоб усі були рівні перед законом. Феміда – класична, це жінка з закритими очима, вона не бачить, кого судить. Чи це держава, чи це бізнесмен, чи це громадянин, до всіх повинно бути однакові відношення, незалежно, близькі до президента чи ні. Друге – це захист прав інвесторів. Не прийдуть інвестори, якщо до них відносяться як до якихось там дійних корів, яких можна забрати гроші. Третє – це приватизація. Приватизація зупинилася. Порошенко не зміг проштовхнути приватизацію. Величезні шматки власності в державній, майна в державній власності, ми не продаємо їх. Далі – дерегуляція. Надзвичайно велика кількість все-таки таких незручних умов для бізнесу. Треба продовжити, ми з цим шляхом йдемо, але повільно, треба пришвидшувати дерегуляцію. Ринок землі сільськогосподарського призначення. Неможливо до того часу, поки немає вільного ринку землі, залучати сюди сучасні західні технології для того, щоб земля стала більш родючою. Наступне – це податкова реформа. Податок на виведений капітал – настільки вже став популярним, що буквально всі кандидати в президенти взяли це на свій прапор. І я думаю, що Зеленський теж підтримує цей податок на виведений капітал. І це дуже важливо. Разом з розподілом ДФС на дві служби, окремо митну, окремо податкову, це буде теж впроваджено. І останнє – це пенсійна реформа. Пенсійна реформа, тому що пенсіонери у нас бідні, пенсіонери залежать від стану економіки, залежать від того, скільки у нас працюючих, скільки виїхало за кордон. У всьому світі насправді накопичувальна система. Поки працюєш, відкладаєш собі,
потім на пенсії зможеш цими коштами користуватися. А весь цей час, поки ти працюєш і відкладаєш, ці величезні кошти працюють на економіку, вони є інвестиціями. Таким чином, ці 7 напрямків – це задача для нового президента, і він, в принципі, з його програми видно, що він поділяє в основному ці принципи. Дайте ще одну пораду новому президенту. Є щось в українській економіці, що потрібно залишити саме таким, як це зробив Порошенко, і що в жодному разі не можна зламати? Я вважаю, що це відноситься менше до економіки, тому що президент на економіку впливає менше. Я вважаю, що Порошенко залишає після себе демократію. Ми бачимо, як прозоро пройшли ці вибори, як було голосування, і наскільки співпадає результати екзит-полів, так, в першому турі, як мінімум, з результатами офіційними ЦВК. І це можливість бути впевненими, що ЦВК працює на країну, на державу, а не на якісь певних осіб, це заслуга демократії. Нам заздрять насправді всі пострадянські країни, подивлячись, яка у нас тут політична боротьба, яка чесна ця боротьба, і які вибори у нас, тобто це рівень демократії, і західні країни, я впевнений, дадуть підтримують нас вибори як демократичні, як це в принципі було і з першим туром. Ну що ж, тут звісно з вами не посперечаюся. Дякую вам за цю розмову. Тарас Козак, один із найпровідніших українських економічних експертів, відповідав на мої питання. Дякую.